візьму на руки слово немовля і колисатиму в панельнім скиті. Воно нічого ще не вимовля, а от люблю навчилось говорити. Воно до серця руки простяга, як матері омріяній до риски. І чую, біль поріс, мов шелюга, смаглявим пруттям вічної колиски. Його не самота благословля, а ясні зорі і шляхи тернові. Візьму на руки слово немовля, єдине щастя строгої любові.